Рятувати дороги від спеки та недобросовісних вантажних перевізників взялась Івано-Франківська поліція. На території області розгорнули свою діяльність мобільні вимірювальні пункти. У поле зору правоохоронців потрапляють великогабаритні вантажівки, котрі не дотримуються закону про сезонні обмеження і тим самим псують прикарпатські автомагістралі. З 1 червня 2017 року дорожньою компанією «Автомобільні дороги України» введено обмеження на рух вагових транспортних засобів, маса, фактична маса яких перевищує 24 тонни, навантаження на 8 тонн, і це все діє з 10 ранку до 10 вечора. А також при тій умові, якщо температура повітря вище 28 градусів тепла. Якщо ж 28-градусна спека застала водія вантажівки під час рейсу, йому доведеться перечекати. Для цього на території області споруджено 36 спеціалізованих стоянок. У поліції кажуть, такі сезонні обмеження є необхідністю, адже великогабаритні автомобілі завдають великої шкоди дорогам. Окрім того, для Європи вони вже давно стали нормою. Спека навіть ще тяжче впливає на дорожнє покриття, як мороз, і як сніг, як ожеледиця, як вода. Тому що спека, вона розтоплює асфальтне покриття аж до подушки. І тому такі великовагові транспортні засоби, які зараз у нас є, вони просто видавлюють той асфальт з-під своїх коліс і утворюється на автомобільних дорогах колійність. Графік руху мобільного вимірювального пункту залишатиметься таємницею на протязі усього літа. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.